А Росія стала першою у світі державою, яка може сміливо проігнорувати пандемію коронавірусу. І точно не через те, що русські учені винайшли вакцину від COVID-19. Просто у сьогоднішньому всенародному зверненні його плюшевшество оголосив. Следующая рабочая неделя объявлена нерабочей. А яке улюблене заняття середньостатистичного росіянина на досугі? Правильно, тому вже через тиждень на Росію нахлине пандемія алкоголізму, а не коронавірусу. А у дефіциті будуть не маски і не гречка, а... Боярышник. А тепер назад до звернення. У ньому Володимир Володимирович паралельно переніс голосування за зміни до Конституції на невизначений термін. В принципі, на Росії всі терміни невизначені, особливо президентські. А завдяки інформаційному шуму, що породив коронавірус і курсу рубля, про поправки росіяни просто... забудуть. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і буде тупо, но чи не найвідомішим пародистом на Росії є Максим Галкін. Він перевтілювався у Жириновського, Єльцина, Путіна, Пуачову і навіть Лепса. Та це хибна думка вірити, що комік номер один пародійного жанру. Є інший чоловік, який прекрасно вдає хокеїста, рибалку, мисливця за античністю, альфа-самця, борця за традиційні цінності і взагалі президента. А в часи коронавірусу осторонь стояти теж не зміг. Тому перевтілився у лікаря, вірусолога. Володимир Путін приміряв різні костюми, і от у цей складний час він зробив це знову. Ні, не настільки крутий костюм. Супергерой вирішив сам прийти у лікарню до людей, які, ймовірно, підхопили COVID-19. Що в такому вигляді міг робити Путін для пацієнтів? Хіба що розважати їх, працюючи аніматором. Тільки погодьтесь, це Путін із телеекранів може робити. Тому, можливо, справа в іншому. Коронавірус вдарить по світовій економіці, і зрештою це прекрасний час, щоб піднятись. І після таких повідомлень... В Аргентині сожгли кокаїн, який знайшли в одному з зданий російського посольства. Около 400 кілограмів наркотика уничтожили в крематорії. Можна зайнятись створенням наркокартелю. Чи врешті головна ідея Путіна? Важлива задача – це планомірна реалізація програми імпортозаміщення. Може набути нових барв, закрити усі ці Макдональдси. Адже фастфудом і, зокрема, доставкою час карантину займеться не Рональд Макдональд, а Володя. Ура! Трішки лого поміняти і вуаля, Вова – новий лідер фастфуду Росії. Врешті, таким костюмом Пу точно міг би імпортозамістити іноземне кіно. Тінкі-вінкі, тінкі-вінкі, діпсі, діпсі, ля-ля, ля-ля, по, по, телепузі, телепузі, всім привіт! Є ще варіант, що жовто-сині кольори не випадкові. Щоб не потрапити, бува, під трибунал, Путін трішки одумався. Ой, слава Україні, слава! Хай живе Бандера і його держава Росія! Слава Україні! Та є значно сумніше і реалістичніше припущення. ВВП звернувся у спеціалізовану лікарню, бо, власне, і є зараженим коронавірусом. І для діда є дуже погана новина. Він у зоні ризику. У ці непрості для всього світу часи пандемії російська влада зіштовхнулася із особливою, хоч і традиційною для себе проблемою – знайти винних. Зазвичай цю роль виконували американці, але в них і самих зараз ситуація не з кращих, тож цю відмазку проковтнуть лише найбільш обдаровані громадяни. Але на кремлівське щастя є ті, на кого завжди можна повішати усіх собак. І хто це добре знає? Діма Кисельов. Після того, як заперечувати епідемію коронавірусу на Росії стало вже зовсім марно. В Росії, по останнім даним оперативного штабу, 438 виявлених случаїв зараження коронавірусом. За останні сутки число інфіцированих виросло на 71 чоловік. І навіть дорогий і невразливий для всього на світі Владимир Владимирович у жовтому захисному костюмі відчалив в тайгу на дачу,
перед російськими пропагандистами повстало питання. Как жить-то, б***ь? Как жить-то, б***ь? Ну, в сенсі, кого звинувачувати в усіх бідах? Те, що ВВП світ, не виходячи з дачі, порятує, це зрозуміло. Ну, а доки він цього не зробив, плебсу треба кудись пускати пару. Є, звісно, Трамп і Америка. Это Трампу надо было поднять свой. В два раза доллар подскочил, чтобы страна его взлетела в очередной раз. Да, Трамп, ты сегодня выиграл. Але на тлі того, що в них і самих там не солодко, та і з Путіним стосунки в нього незрозумілі, вирішили, що все ж таки... Нет. Рептилоїди з гуманоїдами, в принципі, хлопці непевні, а Ярош вже якось і не в моді. Але є ті, хто у рейтингу росіянської нелюбові завжди у топах. Сексуальні меншини. І, власне, їхньою долею чомусь дуже занепокоївся пропагандист Дмитрій Кісільов. Ну, той, що колись пропонував спалювати серця геїв. Їм потрібно заборонити донорство крові, сперми, а їх серця в випадку автомобільної катастрофи заривати в землю або зжигати. Та цього разу обійшлось без піроманії. Просто порадив бути обережними і накинув на вентилятор. ЛГБТ-сообщество в особой группе риска по коронавирусу из-за частой смены партнеров. Ведь COVID-19 передается и при интимной близости. Не поможет даже презерватив. Цікавить, щоправда, звідки взагалі такі познання у топ-пропагандиста? Совпадіння? Не думаю. Та справа не в тому, і навіть не у тому, що розповсюдження коронавірусу саме статевим шляхом не доведене, а у зоні ризику всі, хто порушує карантин. Просто у Кремлі, схоже, відчули запах смаженого і тепер шукають, куди направити хвилю народного гніву, який от-от вибухне. І на свою біду забувають, що російський бунт – безсмислений і безпощадний. Та рано чи пізно дістанеться і стін на Красній площі. Ларі Кінг Лайв – це шоу ходило на американських телеканалах впродовж рекордних 25 років. У гості до ведучого сина емігранта з Коломиї Ларі Кінга приходили всі президенти США, починаючи з Джеральда Форда. Та що там? Мартін Лютер Кінг, Маргарет Тетчер, Міхаїл Горбачов, Білл Гейтс, Френк Сінатра, Пол Маккартні, Мадонна, Віктор Ющенко і Путін. Якому Ларі задав одне з найвідоміших запитань. Але от на Росії вирішили переплюнути легенду ремесла інтерв'юера. Коли на Росію прийшла пандемія і кількість офіційно інфікованих невпинно прямує до тисячі, зрозуміло, чим зайнятися працівникам телебачення. Хайпанем немножечко. На каналі «Москва-24» актуальне інтерв'ю. Комфортно в такому розстоянні? Тут метр півтора-два, мабуть. Мені хотілося б чуть ближче. Ладно, начнем. Та ну на! Это кто? Так-так, ви не помилилися. Це інтерв'ю з коронавірусом. І не потрібно боятися. Он у куті екрану 0+. Можна дивитися навіть немовлятам. А в рік-два, коли до горшка привчаєш узагалі ідеально, садиш і вмикаєш оцю дитячу телепередачу. Те, що діти роблять на горшку, тутешнє телебачення робить одразу в мізки росіянам. Мальчика маленького, тросика футболки. Москва-24, до слова, державний канал, тому ось цей маскарад за гроші платників податків. Взагалі, мені чим старше, тим удобніше. 65+, це ідеальний варіант. Незрозуміло, хіба що чому не запросили найрозкрученішого інтерв'юера Росії. Або принаймні не задали його фірмове питання. Оказавшись перед Путіним, що ви йому скажете? Пояснення, чому питання так і не прозвучало, може бути тільки одне – коронавірус у студії. Я не хочу нікого вбивати, просто це моя природа. Захотів цар-батюшка от таке інтерв'ю. Хто ж йому відмовить? Хто вам більше подобається – мужчини или женщини? Примерно одинаково. По поводу возраста у вас тоже нет предрассудков? Тогда сколько вы зарабатываете? Приносят, я их складываю, на счет отправляю, даже не считаю. Качество, которое вы больше всего цените в людях. Ваша любимая книга. Вот я вам обещаю, что в этом году вы обязательно появитесь на обложке журнала «Тайм».
кем вы себя видите лет, ну, через 5? Не знаю, посмотрим. Впереди еще много времени. А головне, новий образ Путіну підходить. У ньому він якийсь людяніший. Адже все одно коронавірус у підсумку зашкодить меншій кількості росіян, ніж Володимир Володимирович за десятки років. Під час пандемії коронавірусу треба сидіти вдома, мити руки з милом і дарма не ризикувати своїм життям. Заняття дуже нудне і нецікаве. Але чи то на щастя, чи то на жаль, навіть в такі буремні часи у світі є достатньо людей, життєвим принципом яких є гасло «слабоумство» або «відвага». Завдяки ним жити не так сумно, та й йдуть вони з життя добровільно, роблячи цим неоцінений вклад і попереджуючи інших. Не дивіться на нас і не робіть, як ми. А то отримуєте премію Дарвіна. У 19 столітті великий британський вчений Чарльз Дарвін сформулював теорію природного добору. Згідно з нею, в нове покоління передаються лише ті риси, носії яких змогли розмножитися в умовах попереднього покоління, в той час як носії несприйнятливих спадкових характеристик не виживають і не розмножуються. В теорії звучить доволі складно, от на практиці усе зводиться до одного короткого відео. Ну чого, народ, погнали! Так, приблизно так діє теорія Чарльза Дарвіна насправді, і результати – не лише теорія, але й практика. Точніше, премія Дарвіна, яку присуджують тим гомосапіенсам, які позбавили генофонд від своїх генів, при цьому зробивши це якомога яскравіше. Одним із перших лауреатів премії Дарвіна вважають вікінга Сігурда Могутнього, який приблизно у 892 році відрубав голову своєму супернику, прив'язав її до сідла, в дорозі голова бовталася туди-сюди, зуби покійного подряпали ногу ярла, після чого той помер в страшних муках від зараження крові. Дебіл. Далі лауреатів премії було хоч греблю гати. Один з останніх – 64-річний прибічник теорії пласкої землі Майк Х'юз, який на паровій ракеті вирішив піднятися на висоту в 5 кілометрів, щоб звідти довести – земля дійсно пласка. Закінчилося все сумно. Ой, дурак! Але в часи коронавірусу число лауреатів премії Дарвіна зросло просто в геометричній прогресії. Це дух. І, мабуть, найбільш яскравий представник – іранський журналіст Хамед Джалалі. Аллах Акбар. Хамед не придумав нічого ліпшого, як в часи масової епідемії піти у відомий мавзолей Фатіми Аль-Масуми в іранському місті Кум і пооблизувати там срібні решітки. Айда, молодець. Поблизування решіток – це те саме, що у християнстві обціловування ікон або муміфікованих шматків тіл давно померлих людей. Це, несомненно, поможе бідному вірусу, але результати поцілуйчиків проявляться чуть позже. Отак і Хамед увірував в те, що уряд обманює людей і ніякого коронавірусу не існує. Пішов у храм, пооблизував святі решітки, а десь за тиждень отримав премію Дарвіна. В Ірані від коронавіруса умер журналіст, який не вірив в епідемію і раді хайпа облізував святині. Одразу за Хамедом колективну премію Дарвіна захотіли отримати група ізраїльських ультраортодоксів, які, попри сувору заборону уряду на масові зібрання, в коронавірус вірити відмовилися. Зате одразу увірували в масову дезінфекцію. А ці віряни вже російські склали ізраїльським ультраортодоксам дуже серйозну конкуренцію. Бо одразу по прильоті з Європи понеслися в храм цілувати ікону Матрони Московської в Псковському жіночому монастирі, облизування якої, за перевіреною інформацією, помагає проти коронавірусу. Це чудо. І прикладів такі, хоч греблю гати. Тому, коли в кінці року будуть підбиватися підсумки премії Дарвіна, за перше місце розгорнеться добряча боротьба, бо ділити її представники конфесій будуть довго і нудно. Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і пишіть свої повідомлення нам на електронну пошту kremlin@ukrnet.ua.